«Включене спостереження» – так називається виставка робіт чудової майстрині-художниці з Харкова. Ніна Йожик прийшла сьогодні вже до нас у студію. Ніна пише просто неймовірні роботи. Я зразу вам скажу, що їх треба дивитися і розглядати кожну окремо, кожну серію окремо, тому що поєднані вони, як то кажуть, ну зовсім різні за характером, за жанрами, і за стилем, і подачею. Ось такі роботи. Ми сьогодні зможемо побачити ці роботи у нас в ефірі, а ті люди, які приходили на виставку, то, мабуть, вже познайомилися і з вами, і з вашими роботами. Отож, як пройшла виставка, тільки почала вона працювати, і вже тепер мешканці нашого міста зможуть побачити, що ж там є і чим ви змогли поділитися з нами. Так, хочу ще раз запросити, це у Дніпровському будинку мистецтв на Філософській, 23. Не у самому будинку мистецтв, а у гуманітарному арт-просторі поряд з ним, який теж належить до будинку мистецтв. Власне, включене спостереження – це саме серія робіт. Це не всі мої роботи там виставлені, це 7 робіт, які я створювала впродовж цілих 3 років. Це досить дивно, але ось так. А насправді їх 8, але одну я так і не перевезла, тому що вона завелика. Mm-hmm. І я не знала, як просити людей, волонтерів, які мені допомагали привезти роботи з Харкова. Нін, а як то, от ви жили в Харкові, так? Так. Усе життя. Так. І зараз ви змушені сюди були переїхати, так? До Дніпра. Тепер тут, вам тут комфортно, скажіть, от як вам взагалі живеться? Чи можете ви тут творити, чи можете писати? Чи це зовсім інший якийсь простір, з яким ще треба подружитися, як то кажуть? Ні, мені дуже комфортно, мені дуже подобається Дніпро. Ну, якби не причина, з якої я була вимушена приїхати, я щаслива тут. Пригощайтесь чаєм, Нін, будемо спілкуватися. Дякую. А ви взагалі дуже цікава така дівчина, маєте і характер такий особливий. Тобто щось десь вас може бентежити, щось навпаки, десь ви покажете себе з іншого боку, ось такі є у вас мультяшні герої. Є дуже класний такий доробок робіт на дуже актуальні теми. От що для вас зараз важливо, що болить і на чому ви зосереджені? От, до речі, не зовсім відповідь одразу на ваше питання, але щодо недоречності. У мене на афіші вказано, що виставка з елементами мультимедійності, невчасності та червоних дротів. Чому, власне, чому так? Чому невчасність? Угу. Так. І чому червоні дроти? І це відповідь одразу, на чому я зосереджена. Тому що зосереджена я на собі. Угу. Як це не дивно. Ну, тобто, звісно, на мене впливає оточуюча реальність, але, мабуть, я все ж таки знаходжусь десь глибоко, досить глибоко всередині особистості і внутрішнього світу, і спостерігаю здебільшого ті процеси, які протикають там. І угу. Про це теж виставка. Ну, тобто, багато саме художників так і показують себе зсередини, так? Внутрішній ваш бік ви показуєте назовні. А чи не боїтеся, що хтось може неправильно вас зрозуміти, наприклад? То, а що таке правильне розуміння? Ну, можливо, ніхто нікого хотіли не розуміє правильно, я так вважаю. Може, ви хотіли щось показати, ну, своєю роботою, щось одне, так? А хтось подивиться на зовсім інше. Може, хтось може вас образити. Ви так, тонка натура взагалі? От як ви думаєте? Ну, щодо образливості, я думаю, так. Але не тим, що мене якось не так зрозуміють. Мені хочеться, щоб люди не скільки розуміли, скільки це наштовхувало їх замислитися і покупатися у собі. Тобто основна ціль моїх робіт – це рефлексія, мабуть.
Вони мають таку психологічну основу, і багато хто з критиків зараз про неї говорить, хто дивиться на ваші роботи, хто зараз показує їх в арт-просторі в Дніпрі, то про це говорять, що є така психологічна складова. Психологічна складова повинна складатися з чогось, тобто людина може покопатися в собі, розібратися, вийти на щось треба, на якийсь результат, чи це не обов'язково? Не обов'язково. Роздуми заради роздумів. Я так і заявляла виставку, як, що саме ця серія – це, власне, не тільки мистецька, а й психологічна праця. Це і робота була з важкими станами, такими складними, не те, що важкими. І ось на про це, про ці складні стани, про ці складні взаємовідносини з іншими я і малювала ці роботи. І, до речі, до кожної з них ще експонується вірш, верлібр, тобто ще й робота з текстом. І ось ваші вірші? Так, так, мої. Це теж складова цієї роботи важлива. І чому саме вірші, а не просто концептуальний опис чи історія створення. Це саме тому, що мені не важливо, щоб мене зрозуміли якось конкретно. Мені важливо натякнути на цю історію, щоб у глядача була можливість домислити. Так. Ну, от такі домисли, звісно ж, є. А зараз ми бачимо таких мультяшних героїв. Зараз зовсім інша історія. Зовсім інша історія. Переключаємось. Ніна, так, Ніна вже в іншому вигляді, коли ви можете ось показати таких героїв. Так, а це більш екстраверсійна моя, мабуть, це сублічність. Так, це прямо так реакція на початок повномасштабного вторгнення. Ось я сиділа, все. Так, це ми вже побачили. Так, ну там видно. А ось тут ми бачимо, це, мабуть, глибинні вже ваші переживання, глибинні почуття. А це саме включене спостереження. Включене спостереження, це якраз тут дуже цікавий такий зміст, дуже класні роботи. Треба розглядати, треба дивитися на них зблизька, мабуть, щоб зрозуміти усе, що ви хотіли донести. Звісно, і краще у розмірі, і у кольорі. Ну так, і колір треба бачити наживо. Це тут беззаперечно. Про що ці роботи? Це якісь ваші хвилювання особливі? До речі, ось цієї роботи немає на виставці, але вона теж якби відноситься до серії. Ось. Так, показала. Так, ну ми зрозуміли, що та робота, це теж все пов'язано з такою довгою, мабуть, історією. А ось тут, ось це вже соняшник, фрагмент роботи соняшник. Це, да, третя, мабуть, творча особистість. Теж реакція на те, що зараз відбувається. Там можна придивитись кожне зернятко, обіймаючися люди. Бачите, родини в обіймах. Про те, що зараз є в Україні, і Сонях, і ось така от у вас особливе таке бачення того всього, що відбувається, як українці можуть об'єднатися. Ну, я, мабуть, так би це назвала, тому що великий такий наш Сонях, він складений з усіх областей, і коли ти їдеш в інший бік нашої країни, бачиш поруч людей, які можуть тебе обійняти, прийняти і поділитися, то якраз ті роботи, мабуть, про це. З приводу квітки, ну, Сонях, мабуть, теж не дарма ви обрали, але він у вас такий дуже класно зроблений, такий, як, ну, не знаю, графічний трошки. Так, не живопис... трошки, чому трошки, графічна робота. Ви маєте дуже багато технік у тому, щоб це все показати. Тобто у вас є один вид робіт, один жанр, другий, третій. Це те, що ми бачили сьогодні. А насправді їх, мабуть, дуже багато. Так? Який улюблений? Яким хотіли би ви займатися надалі? Чи ви хочете переключатися? Ну, поки що вдається переключатися. Я б не сказала, що... Ну, мені дуже подобається працювати олійними фарбами. А, мабуть,
Ну, але реально я не можу обрати матеріал. Та навіть один стиль я не можу обрати. Ось як вони приходять до мене, ці образи робіт. Ось так потім я обираю, чим їх створювати, який матеріал найкраще передасть. А як вони можуть приходити до вас? Це з чим пов'язано найчастіше? З тим, що я лягаю спати. Лягаю і лежу, дивлюся в стелю, чи куди там, я дивлюся. Ну, у вас як у справжнього митця. І потім десь о 5 ранку на мене не сходить. Ну, це правильно, кожен митець по-своєму шукає свою музу, до вас вона просто так звалюється о 5 годині ранку, так, і вам треба вставати. Так, але це не відноситься, наприклад, до лисиків. Лисички ці створені, вони, це комп'ютерна графіка, і вони, я просто можу сісти і малювати. І довго все. Можете сидіти? Не треба очікувати якогось натхнення, просто сіли, малюєш. Ну, що, це найлегше для вас чи ні? Ну, ці лисички, наприклад, легка робота взагалі? Так, так, це легка і приємна робота. Це вони з'явилися так, що я намагалася врятувати себе від божевілля, мабуть, сидячи у Харкові під обстрілами. Ось так. А от вас, як художницю, щось змінило? От як ви вважаєте? Ну, от ті всі події, з якими ви зіштовхнулися, це переїзд з Харкова до Дніпра, ті всі хвилювання, переживання, які були, вони щось дали зараз для поштовху нового, творчого? Можливо, ви як митчиня вже створили щось? Чи поки що ні? Чесно кажучи, поки що я не розумію. Ну, це важко, мабуть, так? Це пережити. Тобто, от Сонях був чимось таким досить неочікуваним для мене самої. Але ось він з'явився, і цю, наприклад, серію я не змогла, ну, не змогла зробити з нього серію, власне. Далі не пішло. Потім в мене був досить довгий етап, коли я взагалі нічого не, ну, не те, що не могла. Я могла, я працювала там ілюстратором, але я творчих робіт не робила. І зараз я не дуже розумію, що, власне, я хочу робити. А ще, ну, от вчора з'явилося бажання, я намагаюся досить чутливо відноситись до таких бажань, поліпити з глини. Ой, мабуть, це не а треба. Ви знаєте, так, так, Ніна, це так, це справді, якщо ви ще і митчиня, то вам, ну, радять взагалі всім перебрати щось інше до рук, наприклад, так, якщо захотілося поліпити, значить, є в тому потреба, то треба щось зробити. Чи ви зробили вже якусь фігурку, можливо? Ні, поки тільки що бажання тільки з'явилось. Замістила глину. Ну, це також, можливо, скоро ми побачимо серію робіт Ніни Южик з глини, наприклад, так, і тоді ми вже будемо розуміти, що це справді отака рефлексія, яка вийшла з такою мистецькою подачею. Чи ви шукаєте кольори особливо? Чи вони самі приходять до тих робіт, от, з якими ви зробили? Ну, от, наприклад, ось ті роботи, які були внутрішні, такі серйозні, такі переживання, хвилювання. Це, там видно, що вони в одній приблизно гамі написані. А, так. В цьому сенсі кольори так. Мабуть, вони стали в одній гамі вже наприкінці. Впродовж 3 років вони трішки там дописувались, переписувались. А взагалі мені дуже подобається поєднання саме червоного та синього як контраст, як. Ну, тобто, якщо червоний – це якась пристрасть, кров, така якась яскрава емоція, і, як на мене, досить агресивна, то синій… Навпаки, мабуть. Ось саме навпаки, так. Заспокоює. Ну, не те, що заспокоює, вони такий трішечки пригничений, такий більш інтроверсійний. Інтроверсійний. Ну, якщо кажуть, що якщо синій є і синього багато, то ви хочете затишку, вам хочеться зупинитись. Ну, знову ж таки, не знаю, може в поєднанні з червоним він дає інші результати, але можливо так.
Можливо, я не прям зовсім у психологію кольора занурювалася, але саме синій в мене асоціюється з моїм внутрішнім світом, от саме там, де я всередині. Тобто я бачу і своє ім'я синім, ну як асоціативно, якщо фарбувати ім'я і себе, ну, і так, я бачу синє. Так, і ви в синьому. Так, я не завжди такою була, але... Зараз хочеться зараз бути такою. Так. Нін, ну, я не знаю, чому ви обрали такий псевдонім до себе. Можливо, через те, що вам хочеться когось вколоти трошки? Чи навпаки, тому що ви така мила? Це дуже давня історія, так вийшло. Так, мила. Їжечки мила, але всі люблять. Але колючки трошки є, я так думаю. Трошки вони десь там залишаються. Тому що коли художниця може себе показати ось так в різних жанрах і так написати роботи, щоб було цікаво, а ваші роботи справді гідні того, щоб на них дивитися, і вони свіжі, вони такі от нові, вони мають в собі все, що потрібно зараз нам. Ну, тобто це взагалі така серйозна серія, от якою ви поділилися. І я так сподіваюся, що глядачі, які прийдуть і будуть дивитися на них, вони щось зрозуміють для себе. Можливо, захочуть свій внутрішній світ трошки переставити з одного місця на інше, знайти основу, знайти щось важливе для себе і винести його, і з ним працювати. Ніна Йожик сьогодні була в нашій студії, художниця, дуже цікава. І ми раді, що ви поділилися з нами своїми роботами. Звичайно ж, хочеться, щоб все було добре, щоб вам у нашому місті було як вдома, щоб було спокійно, затишно, і щоб ви могли творити, і багато ще чого намалювати, і принести до нас у студію, поділитися, чи, можливо, відкрити виставку з новою якоюсь серією. І з задоволенням, залюбки будемо спостерігати за вашою творчістю. Тож, дякую. Приходьте до нас ще. Ніна Йожик, художниця, сьогодні була в нашій студії, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.